Європейські країни начебто вже погодили на якомусь попередньому рівні введення нафтового ембарго проти Росії. Останні перемовини ще будуть тривати, але схоже, що до кінця року це нафтове ембарго таки запрацює. Що це таке, що воно означатиме для Росії, чи може Росія якось обійти ці обмеження, зараз будемо говорити з Олександром Харченком, директором Центру досліджень енергетики. Олександре, доброго ранку. Доброго ранку. Для початку я б хотів з термінологією розібратися, тому що всі жонглюють оцим словом ембарго. А що таке це ембарго? Ембарго в даному випадку – це обмеження, яке країни накладають на себе добровільно і яке фактично є забороною на імпорт російського енергоносія. В даному випадку ми кажемо про нафту, але насправді мова буде йти і про газ так само. Тобто це не санкція, коли країни накладають заборону продавати на іншу країну, а це вони самі на себе таку санкцію накладають, що ми беремо на себе зобов'язання не купувати добровільно, так? Абсолютно точно. Санкції стосуються російських компаній чи російської держави в будь-якій формі. А тут мова йде про те, що ембарго стосується європейських країн. Добре, що в такому випадку втрачає Росія в грошах, якщо європейці відмовляються купувати російську нафту? Загалом Росія отримає від експорту енергоносіїв приблизно 35-37% свого бюджету. Якщо казати про 2021 рік, це було близько 40,6% російського бюджету. Відповідно, нафта є левовою часткою цього. Нафта складає більше, ніж половину цих доходів. Все інше – це вугілля, газ. Але нафта є ключовою. І насправді дуже багато зараз дискусій навколо газу, але нафта є навіть більш важливою для того, щоб на неї накласти ембарго з точки зору російського бюджету. І російський бюджет втратить більше, ніж 22% своїх надходжень в разі, якщо не зможе експортувати нафту. А в грошах це скільки приблизно, Олександре? Мова йде про суму більше 70 мільярдів євро на рік. Так, відчутний бюджетний дефіцит. Добре, але тоді чому так легко Європа погоджується вводити ембарго нафтове і так тягне з газовим? Справа в тому, що нафту легше замістити. З точки зору багатьох європейських країн, джерел надходження нафти для них доступно більше, ніж джерел надходження газу. І нафта є... Знаєте, є таке визначення commodities англійською мовою. Це означає товар, який дуже легко продається по всьому світу без великих обмежень по стандартних цінах. І нафта є більше в цьому плані універсальним товаром, який легше купити. Танкерів багато, вони можуть плити куди завгодно. З Канади, зі Сполучених Штатів, з Катару чи з Еміратів. Це більш вільний і більш фрагментований ринок, ніж ринок газу в Європі. Угу. Добре, Олександре, але моїх знань з енергетики замало, щоб фахово судити про якість російської нафти. Але я пригадую, що експерти розділяють, наприклад, нафта з Близького Сходу, вона йде здебільшого марки Brent, і вона світліша і нібито якісніша, доброякісніша, ніж російська, яка традиційно маркується як Urals. Тут є якась різниця для споживачів оцей сорт нафти, яку вони експортують? Є. І для нафтопереробних заводів, безумовно, кожен сорт нафти є окремою сировиною, і під неї робляться особливі налаштування і особливе обладнання використовується частково, але це не є чимось таким, знаєте, що було б геть принциповим. Тобто досить легко за умови, що нафтоперероблятники знають, що до них піде замість Уралсу Brent, наприклад, є ще багато різних сумішів, то вони перелаштуються і будуть спокійно працювати на інших сортах.
Я чому запитую, бо десь доводилося читати, що, наприклад, індійські нафтопереробні підприємства, які тепер готові купувати російську нафту, якраз не заточені під оцей російський Уралс, і їм доведеться перелаштовуватися. І звідси виникає моє наступне запитання. Якщо Європа добровільно обмежує себе у купівлі нафти, от ви сказали, що це такий комодітіс, який можна продавати по всьому світу, що заважає тоді просто Росії переорієнтувати свій експорт нафтовий на той самий Китай і Індію? А Росії заважатиме проблеми з логістикою. Вони полягають в тому, що дуже значну частину свого експорту Росія традиційно здійснює через нафтопроводи. І ці нафтопроводи неможливо взяти і розвернути в Китай чи Індію. Вони ведуть саме в країни Європейського Союзу, і вони будувалися Радянським Союзом для того, щоб експортувати нафту саме до країн Європейського Союзу. Тому ну тут непроста задача, і будемо казати відверто, десь приблизно 70% продажів до Європейського Союзу швидко, щонайменше, розвернути Росії не вдасться. Ну, сподіваємося, що такі справді не вдасться. Дякую, Олександре. Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики, був в ефірі телевізійного марафону. Ми продовжуємо нашу роботу. Єдині новини. Разом ми сильні. Підтримай українську армію грошима. Скануй код.